Адальберт Савчук приїхав із самого Тячева, щоб вшанувати пам'ять загиблих на Майдані під час Революції Гідності. Він один із тих, хто з перших днів відстоював право на свободу та незалежність України. Чоловік дуже добре пам'ятає чи не кожну хвилину тих кривавих подій. Тільки важко згадувати, бо на його очах померла не одна людина. Та й самому дісталося добряче. Погиблих много. В профспілках спалили 40 чоловік десь. У Мар'їнському паркові то м'ясорубка була повна, прорвалися беркутовці, і тоді почалася та рубанина, і тітушки побігли. Видів, як жінки розбили голову, що бурлила кров. Од осколків операцію робили на око мені. Викрадали людей, у крематоріях палили людей. Зато є стільки людей, пропавших безвісти. Ну, скількох утопили. Ще важче від того, що ніхто досі не покараний. Донька чоловіка стала жертвою одного зі снайперів. Моя донька училася в училищі культури і мистецтв, яка була підтримувати нас. Снайпер держав під прицелом доньку мою. Ми його знайшли. Ніхто не наказує їх. Сергій Кулішенко також із самого початку був на Майдані. Багатьох загиблих знав. Один із них врятував чоловіку життя. Тому, недовго думаючи, після революції на понад рік пішов добровольцем на Схід. А хто ще на мене захищати Україну будемо? Дуже багато знав. Один навіть жінці дзвонив перед смертю 5 хвилин. Мене перекриє, а не перекрив. Сам погиб. Хороша людина була. Хто міг думати, що так кінчиться? Символічно біля пам'ятника Шевченку на вшанування пам'яті загиблих зібралося чимало молоді, яких на Майдані немало полягло. Серед Небесної Сотні є і неповнолітні, про яких не можна забувати. Ніколи не можна забувати ті дні, в які наш український народ, наша нація жертвує життями своїх найкращих синів заради того, щоб наші майбутні покоління жили краще. Тому забувати ми не маємо ані морального, ані духовного, ані ніякого права. 21 листопада відзначають і День гідності та свободи, адже з цього дня почалася Революція Гідності.